Отже, яке звинувачення висунув генпрокурор, кому саме з народних обранців, і що вирішили їхні колеги, розкаже Ксенія Бревіненко, вона знає усі подробиці. Розглядали подання на зняття недоторканності зі співголови фракції опозиційного блоку Олександра Вілкула у напівпорожній залі. Звинувачення ГПУ – зловживання службовим становищем. Нібито на посаді голови Дніпропетровської ОДА Вілкул передав державну землю в приватні руки. І таким чином спричинив державі збитків на мільйони гривень. Два рішення суду підтвердили, що голова районної держадміністрації, діючи по вказівці пана Вілкула, змінив незаконно цільове призначення землі, а керівництво товариства з обмеженою відповідальністю внесло на 3 мільйона гривень менше відшкодувань, згідно розпорядження обласної державної адміністрації, підписано паном Вілкулом, ніж мав би отримати український бюджет. Збитки для державного бюджету сягнули 3 мільйонів гривень. Втім, за словами Вілкула, прокуратура побудувала звинувачення на законах, що втратили чинність ще в 2001-му, за 10 років до того, коли ГПУ перевіряла його діяльність на посаді очільника області. Сам Вілкул заявив, що землі залишилися державними, але здавалися в оренду, і гроші надходили в бюджет країни. Слідчі звинувачують мене у порушенні якихось нормативних актів, які багато років тому втратили свою силу. Останні в 2001 році. Більше нічого в цій справі немає, щоб вам не розповідали. ГПУ ставить мені у вину передачу 20 гектарів землі із земель державного запасу в оренду Орджонікідзевському гірничо-збагачувальному комбінату, що само по собі не є злочином і є в рамках повноважень голови ОДА. Це важливо, тому що прокуратура свідомо спотворює правду і замовчує невигідні їй факти. До того ж, Вілкул в парламенті заявив про тиск на свідків і шантаж від ГПУ і показав відеодоказ. Підвозять в камеру, яка зовсім не топиться в грудні місяці. Значить, я там знаходжусь сутки, потім мені пред'являють підозру, що я наніс своїми діями державі збитки на 5 з лишнім мільйонів гривень. Ну і сліди кажуть, що це все, до вас питань ніяких не буде, дайте покази на Вілкула. Зібратися під куполом нардепи не змогли і для голосування. Лише 137 депутатів підтримали зняття недоторканності з Олександра Вілкула. 137. Прошу показати по фракціям. А вже під час вечірнього засідання в парламенті розглядали ще одне подання на депутата від опозиційного блоку Дмитра Колєснікова. І вже традиційно ГПУ закидає йому зловживання службовим становищем. Нібито в 2012 році, обіймаючи посаду голови агентства Держмайна, Колєсніков допоміг передати приміщення науково-дослідного комплексу в Дніпрі в приватні руки. Я не можу звинувачувати і не звинувачую пана народного депутата Колєснікова у приватизації цього підприємства. Ми його звинувачуємо фігурально в тому, що він відкрив ворота для цього. Надав юридичну можливість подальшим злочинним діям інших чиновників. Замість того, щоб стояти на сторожі ввіреного йому майна, яке має особливе стратегічне значення, він дозволив вивести з цілісного майнового комплексу два цехи, а для маскування своїх дій він промисловий корпус назвав їдальнею, а лабораторний корпус назвав спортивним. Сам же нардеп стверджує, що підприємство в той час було збитковим, і керівництво прагнуло здати приміщення в оренду, щоб погасити заборгованість. Для здійснення злочину, в якому мене звинувачують, у мене не було ані мотиву, ані умислу, ані повноважень. Заклад колись всесоюзного значення з 1991 року практично залишився без контрактів. Кількість його співробітників, вдумайтесь, шановні колеги, з 1500 працівників зменшилось до 100, а наукових співробітників не налічується навіть 20 на сьогоднішній день. На інституті мертвим тягарем висіла чимала заборгованість перед пенсійним фондом, і вона сягала більше як 5 мільйонів гривень. І податкова заборгованість в 1,5 мільйона гривень. Не знайшло підтримки в парламенті і подання на Дмитра Колєснікова.
Лише 163 нардепи із 226 необхідних повірили у звинувачення ГПУ. Ксенія Барвіненко, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Вадим Свірідонов та Сергій Єрьоменко. Подробиці. Телеканал «Інтер».